Вже майже три тижні навчальні заклади Дніпра на вимушеному карантині. Однак навчання не перервали, а перевели в режим онлайн. Вчиться на відстані 11-класниця Дар'я. Вона отримує завдання та опановує шкільну програму вдома. Зізнається, дистанційне навчання сприймає як нову цікаву пригоду. У нас є чат в Вайбері, нам присилають домашні завдання учителям, ми їх виконуємо, і у нас є определенний срок здачі, який ми повинні виконати. Наприклад, у нас є там історія, український, ми висилаємо фотографії в чат виконаних робіт, або висилаємо фотографії на почту. І учитель слідить наставити оцінку. Цьогоріч Дар'я здаватиме державну підсумкову атестацію та ЗНО. Тож має можливість підготуватися до екзаменів і за допомогою спеціальних відеоуроків. Вони в інтернеті їх транслюють на дніпровських телеканалах, а створювали кращі педагоги області. Перше, про що ми поговоримо, це про заміну підрядної частини складного речення відокремленим означенням. Дистанційні уроки запустили Міністерство освіти та науки. Протягом тижня 4 рази на день плюс у повторі. Крім учнів середніх класів, їх можуть переглядати і старшокласники. Відеоуроками з історії, математики, української та англійської випускники можуть скористатися і на сайті Дніпровської академії неперервної освіти. 11 класи, відповідно, готуються до ЗНО. І таким чином ми також на нашому сайті і на нашому ютуб-каналі теж даємо необхідні посилання і необхідні відеоуроки на по всім предметам, які сьогодні мають певний інтерес. Новий формат навчання вимагає і змін в поведінці викладачів. Онлайн-комунікація з учнями – це трохи інакше, ніж урок у класі. Тому вчителям стають у нагоді різноманітні сучасні онлайн-сервіси. Вчителі в нас проходять вебінари і опанування системи Microsoft 365 – це всі сервіси, Google Classroom та ще маса сервісів і платформ, які на сьогодні доступні в інтернеті. Це і Prometheus, це і На урок, це освіта, курс ЕРА. І вчителі, і учні, сидячи на карантині, збагнули. Навчання онлайн має переваги. Навчитися можна у зручний час, потрібні лише бажання та інтернет. Уроки доступні і повернутися до них можна в будь-який час. Цікавість до нового методу викладання росте, а ресурси економляться. На Дніпропетровщині на карантині понад 300 тисяч школярів та майже 100 тисяч студентів. В онлайн-режимі працює практично 1000 навчальних закладів. Наталія Москаленко, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий».